рятувальники провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Ця акція покликана популяризувати пожежно-рятувальну службу, показати, яка нелегка насправді робота рятувальника. З дітьми сьогодні ми розмовляли про пожежі, причини їх виникнення, розповіли діткам також про вибухонебезпечні предмети, згадали найбільш болючіші хибні виклики, розповіли їм, що не можна спалювати сухі листя, залишки сухої трави. Школярі мали можливість одягати на час пожежно-рятувальне спорядження, відчути себе в якості рятувальника. Бігти я б в ньому точно не змогла. Взуття дуже важке. Багато чого запам'яталося, сподобалося. Цей захід дуже корисний так і для маленьких дітей, і для дорослих. Дуже гарна спроба попробувати себе в ролі рятувальника, попробувати вдіяти одяг і відчути відчуття, коли люди спішають на порятунок. Учні в деяких ситуаціях можуть розгубитися, чи при пожежі, чи при будь-яких ситуаціях не губляться. Навіть не те, що учень, а дорослий вже губиться. Якщо б такі навчання зі школи проводилися, то би було дуже добре. Дуже. В загальному акція пройшла дуже цікаво і весело. Дітки були задоволені, подякували рятувальникам за таку цікаву демонстрацію. Рятувальники з періодичністю проводять такі заняття, також вони проводять і уроки безпеки, розповідають діткам, як правильно себе поводити в разі виникнення пожеж, чи знаходження різних вибухонебезпечних предметів. Вони є дуже корисні, адже в теперішній час побут дитини насичений різноманітними типовими небезпеками. Якщо дитина буде знати, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, вона може їй зберегти життя.